Вітаю вас! Евріка! Я таки знайшов. Знайшов метод, як вирішити найбільш складну проблему в Україні. Ну, в будь-якому випадку, треба поговорити з Денисом Шмигалем. Я думаю, підтримаю. Ну, Даниил Гетьман це точно підтримує. Значить, дивіться, ви знаєте, у нас є дуже велика проблема пенсіонерів. Як послухаєш, пенсії маленькі, пенсіонерів багато. Жах, жах, жах. Є? Є. Я багато разів вам говорив, у нас основна проблема в чому полягає. Так, да, пенсіонерів багато, але наші хлопці не люблять платити податки. Тому що для того, щоб пенсіонери отримали пенсію, треба, щоб платили єдиний соціальний внесок. Причому не просто платили, а платили як потрібно. Але ж не хочуть, не хочуть. Ну, хто не хоче? Звичайно, малий середній бізнес. Великі платить до копійки. Державний такий, банки платять аж більше, ніж потрібно. А малий середній, отак, отак, отак. Я багато разів говорив, ну тоді треба якось їх так примусити. А тепер вирішив, ні. Давайте ми їх не будемо примушувати. Давай ми їх обшукаємо. Тобто обманемо. Передуримо. А? Вони дурять, і ми їх придуримо. Як ідейка? Тому що, от, знаєте, по-чесному не виходить. Пояснюєш, ні. Давайте! Ні, все по-чесному, вони клюнуть, та й точно клюнуть. І це спрацює. Ні, це не значить, що от зараз да. Цю проблему трошки не вирішить, але в майбутньому, хлопці, буде просто супер-пупер тільки так. Не вірите? От слухайте. Значить, дивіться, напевно, ви чули, що коли почалась війна, була така пільга, та що була, залишилась. Що спрощенці отримали можливість платити єдиний соціальний внесок. Ні, вони, як сказати, можуть платити добровільно. Тобто, якщо хочеш платиш, хочеш не платиш. Ну, звичайно, всі говорять, ну, значить, віщі, я ж тут такий, да. Ні, дехто платить, не заперечує. Але більшість тавище. Дивіться, цю пільгу навіть залишили зараз. Ну, ви знаєте, там деякі пільги позабрали, цю залишили. Тут виникає запитання, хлопці, а давайте ми їх ошукаємо. Цих всіх умників. І цю пільгу у закон. Це дуже просто. Дивіться. Якщо приватний підприємець, хочете платити єдиний соціальний внесок, хочете не платити. Добровільно. Причому в законі прописати чітко. Причому дивіться, це що стосується, якщо ви приватний підприємець, якщо ви приймаєте на роботу працівника, да, треба платити єдиний соціальний внесок обов'язково. І причому не просто, а на рівні середньої заробітної плати. Беремо середню зарплату 16 тисяч, рахуємо 22% і не менше. А далі хочете кредит. Наймаєте, не наймаєте, ну і заодно перевірки. Якщо не зареєстрували, 48 тисяч штрафу за кожну зареєстровану, ну і вперед. Ну, просто тут говориться, кнут і пряник. Але це якщо ви наймаєте. А якщо ви не наймаєте, то ви не приватний підприємець. Можете не платити. Не хочете не. Ні, хочете платити, хочете не платити, хочете платити, хочете не платити. Зрозуміли, де тут хитрість? Зрозуміли? Ні? Значить, дивіться. На сьогоднішній момент пенсійний фонд у нас дуже цифровізований, молодець. Все бачить, все знає. Він синхронно з податковою дуже пов'язаний. І виникає така ситуація. От є приватний підприємець. Не хоче платити на соціальний внесок. Хай не платить. Після з ним. Да, дійсно сказати, ну, не дотримують грошей. Ми розуміємо. Але тоді, коли він захоче піти на пенсію, йому, знаєте, от такий большой. Большой на його хотінні піти на пенсію. Він же не платив. Держава говорить, а ми які відношення. Вірний. Ну, знаєте, все по-чесно. Ти не платиш зараз? Добре. Нема проблем. Тоді, коли ти хочеш йти на пенсію, нема ніяких запитань до нас. Ну ти ж не платив? Ні. Все. Вільний. Розумієте, ми цим вирішимо проблему надлишкових пенсіонерів. Тому що, я говорю, от, наших людей ошукати легше всього. От ви їм це запропонуєте всі. О, клас. Час. Ой, балдеж. У нас зараз 2 мільйони цих приватних підприємців. Так буде ще більше. І от цих мільйони доходять до пенсійного віку і тим... Іда! Хаба! Ти ж не платив? Ні. Хитрим? Хитрим вільним. А за що жити? А плівать? Плівать! Просто плівать!
Що хочеш, то живи. Хоч побирайся, хоч що хочеш. Ну, ти ж приватний підприємець. Ти ж би мов забагатіть, розбагатіть, там, багатеньким стати. Ні, це навіть вирішує, знаєте, яке питання? Час від часу ви мені задаєте запитання, а можна не платити? Ну, зараз дійсно, сьогоднішній момент, от, з приватним підприємцем є так. А я от просто вважаю, що треба його узаконити. І далі буде, ну, от вибір. Якщо людина, ну, от, людина говорить, та ладно, не буде платити, але я знаю, що в мене пенсії не буде взагалі. Ніяк. Ні копійки. Ну, ну, не буде. От, от не буде і все. Навіть якщо не буде мені за що хліба купити, ну, не буде таких проблем. Ти ж не платив? Ні. Так що ти хочеш? Ні, це по-моєму чесно. Ну, по-перше, знов таки, дещо хтось задає це питання. А якщо я буду сам накопичувати, то нема проблем. Ні, ну дивіться, людина не платить єдиний соціальний внесок. Добре. Приватний підприємець, добре, заробляє гроші, добре. І відповідно ці гроші, ну, якби зберігає собі на пенсію. Потім доходить до пенсійного віку і говорить, мені пенсія не треба, я буду за рахунок власних коштів. Теж добре. Менше пенсіонерів буде. Тому що ви ж розумієте, для пенсійного фонду є два шляхи. Або ти більше збираєш, або ти менше пенсіонерів, тим менше грошей треба на пенсію. Це ж математика чисто. І це тісно вирішив. Тим паче, ну єдине тільки, що це стосується, якщо це приватний підприємець. Тому що якщо він наймає працівника, якщо він не буде за нього платити, то виходить, що працівник не отримає пенсію. А це вже болюче питання. Одне діло, коли ти сам приймаєш рішення, добре, я не плачу, і пенсії в мене не буде. Це ваше особисте рішення. Особисте. От ви для себе вирішили, все. А якщо ви за іншу людину прийняли, це вже неправильно. Ну або дійсно можна зробити так, що добровільно людина пише заяву в пенсійний фонд і відмовляється. Нема проблем. От вас приватний підприємець найняв на роботу, будь ласка, а ви заяву в пенсійний фонд, говорить, я от не хочу. Тоді за вас він соціальний внесок не платить. Нема проблем. Але, звичайно, пенсії теж не буде. Ніяк. Нуль. Ну, якщо немає єдиного соціального, нуль. Все. Все по-чесно. Ну, в принципі, логічно. Я впевнений, що якась частина українців на це клюне. Скаже, о, добре, можна буде. Ти бачив, вони знають, як у нашій сім'ї. Да, потім щось заплатять. Ні, не буду. І дійсно, ми тим самим зможемо вирішити проблему зменшення кількості пенсіонерів в Україні. Радикально. Тому що в нас тоді дійсно будуть пенсіонери, але це ті, які працюють на державних установах, ті, які працюють в великих компаніях, банках, там і пенсія, все буде. А ці, які отак от приватні, напівприватні, малі, середні, о, там, вони не платять і пенсії нема. Ну, яке рішення? Ну, спрацює? Да не те слово спрацює. Це буде дійсно шкода. Тому що, от розумієте, скільки ви не будете там намагати, тому що у нас що ще відбулося? У нас зараз дуже багато пенсіонерів, які платять пенсії, які по-різному. Так, да, десь хтось дійсно працював, за нього єдиний соціальний внесок платили. Але дуже багато пенсіонерів, які зараз отримують пенсію, вони, ну, скажімо, роботодавці за їх єдиний соціальний внесок не платили. Ну, тоді він по-іншому називався, не платив. Тому що був ще бардак, там важко було зрозуміти, платили, не платили, що воно було. І зараз дійсно дуже багато пенсіонерів, які... Якби вони не заслужили, але зараз розбирати складно, тим паче заднім числом ти не переробиш уже нічого, то вже хай буде так. І тому дійсно у нас оця проблема є. А так би вирішили дуже радикально. Крім того, вирішили б радикально цю всю частину, хто працює за кордоном. Працює людина за кордоном? Та нема проблем. Пенсії тобі нема в Україні. Ні, ні, ти ж там же, ну, ситуація в тому, ти там заробив гроші. Добре. Накопив собі гроші. Добре, і живе з них, та нема проблем. Або, наприклад, ти там багато так працюєш, що отримувати будеш пенсію, наприклад, в Польщі. Теж нема проблем. Ну, в Україні ніякої тобі пенсії. Ніякої, ні копійки. І тоді воно вирішить це питання. Просто я говорю, що тут от, два важеля. Або дійсно всіх примусить платити, або зробити так, щоб вони не платили, але потім, щоб їх і пенсії не було. І в нас тоді дійсно, навіть на сьогоднішній момент, буде кількість пенсіонерів зменшуватися. Тому що, як би там не було, у нас дійсно багато приватних підприємців, які вже предпенсійного віку. І так виходить, от, вони, от зараз вони там, раз, о, давай мою пенсію. Ні, хто? Зупиняємось. Ніякого. От не плати, все, пенсії нема. Спрацює. Тоже спрацює. Я говорю, що в нас, розумієте, прямі рішення не спрацюють, а от такі хитрі спрацюють.
І тоді це дійсно вирішить питання. І тоді можна, ну, по-перше, зменшити кількість пенсіонерів, пенсії зростуть. І буде така, ну, нормальна ситуація, що людина навіть може вибрати для себе. От, ну, скажімо так, людина приймає рішення. Я хочу, щоб в мене була пенсія. І він йде працювати на підприємство українського олігарха. Там пенсія точно буде. Ну, зарплата по-білому, єдиний соціальний внесок, все-все. Він там працює, олігарх матюкається, яхти його рахує, ну це як завжди, це нормально. А інший скаже, ні, мене це не цікаво. Ну, не хочу, я хочу там власні бій, або взагалі хочу там сіренький, лівачок, туди. І тоді виходить дуже така добра ситуація. Ти підпрацьовуєш, якусь копійку заробив, сховав, і вийшла на пенсію, жаруєш, чому би ні. Ні, я помикається, це найбільш оптимальний варіант. Ти бачиш, він дуже багатьох якби навіть заспокоїть, тому що оце болючі питання такі. Мало того, тоді навіть буде, от коли людина там виходить на пенсію, говорить, от в мене пенсії нема, то ти ж не працював. Ну, так що ти ще хочеш? Ну, так от це все, це все. Ні, я це дійсно спрацюю. Так що, треба з Данилом поговорити. Ні, просто закон, от у нас це зараз якби тимчасово, а потім прописати податковий кодекс. Що це назавжди? Добре, ні, для приватних підприємств. Ні, не для, тому що для всіх воно не вийде, тому що, я ще раз, це болюче питання, то, і, або тоді дійсно дозволити людям, які зараз, ну, от, добровільно відмовитись від пенсії в майбутньому. Ну, але все. От людина пише заяву пенсійну, говорить, все. І ніякого потім, ой, а я, ой, потім не йде. Ой, не працює. Немає все. І на цьому все закінчується. Ніякого медика? Ну, теж був. Якщо зробити правильно, буде дуже добре. Дякую за вам. До побачення. Вітаю вас. Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості – ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.